Розведення сил від лінії розмежування на ділянці Богданівка-Петрівське, що на Донеччині, розпочалося. Сторони мають відійти від своїх колишніх позицій на кілометр кожен у свій бік. Процес ретельно відстежують представники ОБСЄ. Відведення вдалося розпочати не з першої спроби. Наші кореспонденти спостерігали за ним від самого початку. Богданівка, Новопетрівська – третя ділянка, на якій має відбутися розведення військ. 12-та година дня. Сторони запускають сигнальні ракети. О 12:20 починається процес. Сьогодні відбулося практично захід по розведенню, дзеркальному розведенню сили засобів. У нас працюють 6 спостережних постів на кожному згодному опорному пункті. Знаходиться 6 офіцерів спільного центру з контролю координації для контролю режиму припинення вогню і моніторного відведення, скажімо так, розведення сили засобів на ділянці розведення. За домовленостями протягом 3 днів сторони мають відійти від нинішніх позицій на кілометр. Кожен у свій бік. Після цього має розпочатися розмінування території та демонтаж фортифікаційних споруд. Розведення сили засобів, воно не є кінцевим. Воно повинно далі спонукати інші дії. Безпосередньо рішення, будемо так говорити, прямо, воно приймається в Москві. І від них залежить, наскільки ефективно все це буде виконуватись. Тому ми готові. Ми стоїмо на тому, що повинно пройти виведення повне військ сил Російської Федерації, незаконних збройних формувань за межі державних кордонів російсько-українського, і після цього відповідно далі відповідно до тої дорожньої карти, яка формується. Разом з журналістами за процесом розведення спостерігають маріупольські активісти. Головне, що це ставити, це щоб цілодобово міжнародна військова місія спостереження. Інакше це все немає сенсу. Розведення на ділянці Богданівка-Петрівське вдалося не з першої спроби. Раніше планували на 7 жовтня та 4 листопада. Але від планів відмовилися через недотримання 7-денного режиму тиші. Так само не з першої спроби раніше вдалося відвести війська і на 2 попередніх ділянках – в Станиці Луганській та Золотому. Проте 26 червня сили ЗСУ та бойовиків відійшли від Станичного Луганського пішохідного мосту, а 29 жовтня відступили від Золотого 4. Людмила Мисниченко, 5 канал.